Завершено досудове розслідування та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно сільського голови з Тернопільщини, який одержав за посередництва своєї доньки хабар в сумі 10 тисяч доларів та більше 17 тисяч гривень за сприяння передачі у власність двох земельних ділянок. Як повідомив прокурор області, припинено також протиправну діяльність депутата Борщівської районної ради, начальника реєстраційної служби головного управління юстиції у Тернопільській області. Прокуратура області проводить досудове розслідування за фактом отримання посадовцем хабаря на суму понад 40 тисяч гривень від керівника місцевого фермерського господарства. Ухвалою слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Судом визначено розмір застави, а це 365 тисяч гривень. Виявлення корупціонерів – це спільна робота правоохоронних органів, каже прокурор Юрій Гулкевич. Потрапили у список корупціонерів на Тернопільщині працівники різних інстанцій. Є один з начальників об'єднаної державної податкової інспекції головного управління Міндоходів Тернопільської області. Є в нас і слідчі органів внутрішніх справ, і начальник відділення по боротьбі з економічною злочинністю одного з теж райвідділів. Головний державний податковий ревізор-інспектор теж одного з районів. Тобто, бачите, що мова не йде про голів сільських рад чи секретарів селищних рад. Юрій Гулкевич нагадує, з квітня 2015 року вступлять у силу зміни до законодавства про корупцію. Зокрема, ними скасовано норми статей, які дозволяють звільнити корупціонера від покарання при певних обставинах – малолітні діти, щире каяття чи сприяння слідству. Зараз ця норма діяти не буде. Тобто людині, яка отримала неправомірну вигоду, можна буде призначити виключно покарання у вигляді від 3 до 6 років позбавлення волі або інше, яке передбачено законом, але аж ніяк не звільнити від нього. І хотів би донести до відома громадськості, в тому числі до людей, які, може, виношують якісь такі злі наміри, не ті, які потрібно, що в нас в державі йде, скажімо, таким шляхом щодо посилення кримінальної відповідальності за злочини в сфері такій корупційній.